Ввічливий, однак небезпечний. У Львові чоловіка позбавили водійського посвідчення на 40 років, а на додачу присудили майже півмільйонний штраф. Хто ж цей порушник і чому поліцейські називають його ввічливим, Христина Гашенко знає чимало подробиць. Львів. 33-річного водія поліцейські зупинили на одній із вулиць міста. Анатолій, причина зупинки зрозуміла? Не. Зрозуміла. Дивись, виявлено ознаки наркотичного сп'яніння. Поїдемо заклад здавати? Ні. І так 13 разів за останні півроку, як правило, зупиняють Анатолія за ігнорування дорожніх знаків або ж через технічні несправності авто. У нього були ознаки наркотичного сп'яніння, у нього була неприродня блідність обличчя, виражене тремтіння пальців рук. Він завжди був або надмірно активний, або надмірно спокійний. Але до працівників поліції він ставився вічно. Утім, жодного разу поїхати в медзаклад, щоб перевірити кров на вміст наркотичних речовин, ввічливий водій не погодився. Не з'явився чоловік і на жодне з 11 засідань суду. Відповідно, розгляд відбувався в його відсутності, було обрано покарання виді штрафів, а також позбавлення прав водійських. 40 років без водійських прав та майже півмільйона гривень штрафу. По прізвищу цієї особи ми в реєстрі боржників знайшли 20 виконавчих проваджень, які на сьогоднішній день не виконані. І всі вони пов'язані саме з адміністративною відповідальністю. Так само в державному реєстрі судових рішень по цій особі є понад 70 рішень за порушення правил дорожнього руху або керування в стані алкогольно-наркотичного сп'яніння. Та жодної гривні штраф Анатолій і досі не сплатив, зрештою, і конфісковувати в нього нічого, бо ж автівки, на яких чоловіка зупиняють поліцейські, не його. Чому ж порушує? Про це ми вирішили запитати Анатолія особисто, однак чоловік із квартири до нас не вийшов. Захищати його взялися жінки. За невиконання судових рішень в Україні передбачений штраф або позбавлення волі до 3 років. Утім, суди лояльні до порушників, кажуть адвокати. Судова практика, перевірили 100 рішень, які є по цій категорії, як правило, призначає незначний штраф. На жаль, нас м'яко відносяться до покарань, які не пов'язані з насильством та чи заволодіння чужим майном. Юристи ж переконані, кримінальна відповідальність за кермування нетверезим чи під дією наркотиків неабияк зменшить кількість порушників на дорогах. А от у Анатолія попереду ще 2 судових рішення. Значить, сума штрафу, як і кількість років без водійських прав, може збільшитися. Христина Шенко, подробиці, телеканал Інтер, Львів.